здоровья. Бажаем здоровья. Тепло все. Зі святом, з вашим днем, ЗСУ. Дякую вам за службу, за захист держави. Одужання швидкого. Ну і перемоги вам бажаю. Дуже вдячний від всіх нас, від цього народу України. Буду колективно вітаю. Вітаю. Дуже вдячний. Вероніка, тримайте. Нагороду. Ти герой, і безумовно. Швидшого одужання в Україні ніхто не забуває. Таких героїв не забуде. Ну і на таких плечах і тримається наша душа. Чекаємо те, щоб повернутися. Обов'язково. Дякую вам, з Днем ЗСУ, бажаю перемоги, слава Україні! Героям слава!